Віктор Янукович відклав офіційний візит на Мальту через питання внутрішньої політики, пояснили в прес-службі. Та з Китаю він полетів не до Києва, а до Сочі, щоб обговорити із Володимиром Путіним торгово-економічну співпрацю та майбутню угоду про стратегічне партнерство. Тим часом російський прем'єр знову привітав відмову України від Євроасоціації. Заразом Дмитро Медведєв засудив і участь європейських політиків у Київському майдані. Як, наприклад, чувствовали себя наши немецкие партнеры, если бы министр иностранных дел, российский, взял бы и пошел на какое-нибудь сборище, которое проводилось в противоречии с правилами немецкими. Участвовать в таких мероприятиях, это, простите, называется очень просто. Вмешательство во внутренние дела.